Привітні не дуже, такі різні та однакові водночас. На вулицях міста нас постійно оточують незнайомці. Дехто поспішає та оминає вас, а хтось почне з вами спілкуватись. Однак серед цих вічливих та навіть грубих людей можуть бути аферисти. Тож будьте уважні, спілкуючись з незнайомцями на вулиці. Аферисти не сплять і хочуть заволодіти вашими грошима. Все почнеться як зазвичай. З вами заговорить вічливий та приємний чоловік. Або навпаки, якийсь грубіян почне вас лаяти. І коли ви з ними заговорите, афера розпочнеться. Афера номер один. Гаманець. Ідучи містом, ви можете помітити на землі чиїсь гаманець, набитий купою грошви. Однак, разом з вами його помітить інша людина, яка бажає отримати те, що всередині. Звісно, незнайомець розуміє, що забрати всю здобич собі було б, як мінімум, несправедливо до вас. І пропонує поділити знайдені гроші порівну. Коли ви погодитесь на його умову, він дійсно віддасть вам половину здобичі. Та просто піде собі. Однак тут з'являється справжній власник гаманця. І почне вимагати повернути йому гроші. У вас є тільки половина. Але власнику потрібна вся сума, і йому байдуже, де ви її знайдете. Таким чином, в шоковому стані жертва віддає шахраям всі кошти. І як ви зрозуміли, і власник гаманця, і чоловік, що знайшов його з вами, працюють разом. Афера номер два. Цінна річ. В людному місці ви відчуєте поштовх в спину. Повертаєте голову назад і бачите, що позаду людина впустила якусь цінну річ на землю. Наприклад, телефон. Мобільний, звісно, постраждав від падіння, а його власник починає нервувати і каже, що це ви винні у тому, що річ тепер зламана. І дійсно, в такому випадку жертва згадує, що дійсно йшла надто необачно і сама штовхнула чоловіка. Тож тепер готова хоч якось відшкодувати збитки. Чоловік не змушує вас купувати йому новий телефон. Однак попросить дати йому хоча б 500 гривень на ремонт. А насправді, телефон був зламаним із самого початку. А чоловік навмисно зіштовхнувся з вами. Афера номер 3. Один дзвінок. Пересічна людина попросить вас дати їй телефон, щоб здійснити важливий дзвінок. А коли ви виконаєте її прохання, ні, вона не втече з телефоном якомога далі. Це було б надто просто. Вона дійсно зателефонує і поверне вам телефон. Цілий та неушкоджений. І лиш згодом, коли ви почнете перевіряти мобільний рахунок, виявиться, що на ньому вже нема грошей. Просто шахрай дзвонив на спеціальний платний номер. За дзвінки на такі номери мобільні оператори знімають великі суми і перераховують їх на банківську картку. Такий номер може зареєструвати кожен, а виглядає він звичайно, тобто нічим не відрізняється від тих, які пропонують мобільні компанії. Для того, щоб не стати жертвою вуличних аферистів, пам'ятайте декілька простих правил. По-перше, ніколи не піднімайте та навіть не звертайте увагу на загублені речі. Зазвичай, навіть якщо це не людне місце, пам'ятайте, що шахраї можуть бути поруч. По-друге, якщо хтось вам пропонує розділити знайдену здобич, сміливо віддавайте її всю. Віддавши випадкову знахідку, ви нічого не втратите. По-третє, якщо вас звинувачують у тому, що ви завдали шкоди та зламали якусь дорогу річ, не робіть поспішних висновків. Краще розпитайте очевидців, чи дійсно все виглядало так, як описує постраждалий. По-четверте, не поспішайте давати подзвонити незнайомій людині з вашого телефону. А краще взагалі не давайте. Саме з такого прохання починається багато афер. Насправді, вуличних афер набагато більше. Ми відшукаємо їх всі і розкажемо, як не стати жертвою людей, які хочуть вас кинути.